Тож «Ранок на Алтаві» продовжує свою роботу, і у нас у студії черговий гість, а саме юрист Богдан Яненко. Добрий ранок. Доброго ранку. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як які необхідні пункти в договорі оренди, щоб захистити орендаря. Досить цікава тема. Розставимо, так би мовити, крапки над «і», щоб сказати, що йдеться мова не про фізичних осіб, як я знімаю квартиру, хату там або що, а саме про суб'єктів господарювання, так? Uh-huh. І от які ж умови, що потрібно орендарю, щоб захистити себе від, скажімо так, хазяйнування орендодавця. Дуже вам дякую, в першу чергу, що запросили мене в черговий раз. Слід зазначити, що ця тема насправді є дуже важливою. Адже, наприклад, якщо переглянути єдиний реєстр судових рішень, то дуже багато судових справ, які стосуються невиконання однією чи іншою стороною умов господарського договору, в тому числі і договору оренди. Якщо ми сьогодні говоримо про захист орендаря у правовідносинах з орендодавцем, то я б розпочав би з того, що необхідно обов'язково до цього процесу залучати досвідченого кваліфікованого юриста, який би здійснив правовий аналіз того договору, який вам орендодавець пропонує підписати, адже я вам даю 100%, що орендодавець розробляє договір виключно з вигодою для себе, і необхідно обов'язково його перевіряти, аналізувати і визначатися, які пункти влаштовують вас, а які не влаштовують. Найкраще це може зробити досвідчений практикуючий юрист. З чого б я, скажімо так, розпочав? Необхідно зробити все можливе, щоб в умовах договору оренди, який запропонував орендодавець, не було такого пункту, в якому зазначено, що орендодавець має право в будь-який момент ініціювати перегляд ціни оренди місячної. І, скажімо так, в разі, якщо орендар відмовиться від перегляду ціни, це є підставою для розірвання договору. О, я чув такі чутки, знаєте, що ось на ось так, а от сьогодні інша ціна, і так, що з цим так робити? Тобто, в даному випадку орендар є, скажімо так, під загрозою того, що орендодавець просто візьме і намагатиметься зробити все можливе, щоб розірвати договір оренди, і потім йому доведеться шукати вже інше приміщення. Тому необхідно, замість того, щоб орендодавець мав право в будь-який момент ініціювати перегляд ціни, необхідно зазначити, принаймні, в які періоди, там, наприклад, раз в рік, чи, можливо, там, раз на 8 місяців, але не будь-коли. Крім цього, досить часто так трапляється, що між орендодавцем та орендарем може з якихось причин виникнути якась конфліктна ситуація. Ну, все буває. Але помилка орендарів заключається в тому, що досить таки часто у розділі відповідальність сторін немає конкретної відповідальності орендодавця перед орендарем, в тому числі в яких випадках ця відповідальність може наступити. Я можу навести декілька прикладів. Знову ж таки, трапляються випадки, коли сторона орендодавця може не допустити працівників орендаря в приміщення, яке орендує орендар. Перший випадок. Другий випадок. Орендодавець може, скажімо так, без дозволу орендаря проникати на територію, а саме в приміщення, яке орендує орендар, без жодного дозволу. Наприклад, орендар може не допускати до майна, орендодавець може не допускати до майна, яке знаходиться на території об'єкта оренди, працівників орендаря. Ну, це жахливо насправді. Тому необхідно прописати в договорі відповідальність за це орендодавця, наприклад, в розмірі місячної орендної плати. Це, в принципі, буде стримувати, так. Крім цього, я рекомендую, щоб між сторонами було досягнуто згоди, це з вигодою для орендаря, щоб орендодавець дозволив встановити камери відеоспостереження. І це буде, безумовно, стримувати орендодавця від якихось протиправних дій відносно орендаря чи його майна. Крім цього, необхідно в договорі прописати, що в разі, якщо зі сторони орендодавця будуть чинитися якісь перешкоди в користуванні майном, або буде здійснюватися недопуск до, наприклад, свого майна, яке знаходиться на території об'єкта оренди, то в даному випадку це буде розцінюватися як здійснення, скажімо так, як незаконне здійснення, як незаконна перешкода у здійсненні господарської діяльності. Ось. І в даному випадку можна навіть ініціювати відкриття кримінального провадження.
Ось так. Це непогана страховка від самодурства. Тут багато різних моментів. Найголовніше, щоб орендар, перш ніж тим, як підписувати умови договору, щоб він детально вивчив і намагався зробити все можливе, щоб договір хоча б був нейтральним, з нейтральними умовами, а не з вигодою для орендодавця. Тому що якщо, не дай Бог, буде якийсь хоча б мінімальний конфлікт, це буде дуже великим мінусом для орендарем, для орендаря, вибачте, адже він підписав той договір, який насправді не є вигідним для нього. Угу. Ну, а наостанок, як це регулюється, якщо вже умови порушені, то орендар що має зробити? В залежності від того, що відбувається. Справа в тому, що я вже сьогодні говорив про те, щоб була домовленість між сторонами на встановлення камер відеоспостереження. Камери відеоспостереження все зафіксують, що відбувається. І крім цього, необхідно, щоб в умовах договору було зазначено, що орендар має право в разі протиправних дій скласти акт в довільній формі, що також буде вважатися доказом незаконності дій орендодавця відносно орендаря. Якщо, скажімо так, орендодавця не стримує навіть те, що зазначено в умовах договору, то необхідно, в залежності від ситуації, звертатися або ж до суду, або в правоохоронні органи. Якщо, наприклад, вас, як орендаря, не допускають до цього приміщення, яке ви орендуєте, ви, знову ж таки, маєте право звернутися з заявою в правоохоронні органи, ось, викласти всю інформацію в цій заяві, що вас не допускають в таке-то приміщення, що ви маєте право ним користуватися згідно договору оренди, необхідно буде додавати цей договір, що там знаходиться ваше майно, яке є на праві власності вашій, але вам чинять перешкоди, навіть щоб ви, скажімо так, зайшли в те приміщення, де перебуває ваше майно. І, в принципі, я вважаю, що в даному разі будуть підстави, всі підстави у суду задовольнити ваші позовні вимоги, в тому числі щодо відшкодування збитків, а також штрафу. І в правоохоронних органів будуть підстави для того, щоб відкривати кримінальне провадження. Окей. Ну що ж, ось така цікава тема, насправді дуже корисна, я думаю, для всіх, хто має господарські відносини або що. Дякуємо за цю розмову. Дуже дякую вам. Богдан Яненко, юрист, у нашій студії був знову.